We believe that we are visiting you to say thank you for your fight for freedom, that we are on a frontier of freedom, and that your fight is a fight for everyone. And so our commitment is to be there for you until the fight is done. Я вам вдячен за, по-перше, за цей сигнал, сигнал потужної підтримки України, потужної підтримки Сполучених Штатів, народу Сполучених Штатів, Конгресу і двопалатної підтримки, і двопартійної. Цей сигнал високо ціную я як президент, наша команда і народ України.